Сенцову вручено премію Сахарова. Конгрес США проти Північного потоку та Україну накрили снігопади. Актуальні теми та головні події дня оглядаємо на Інтері. В ефірі новини у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Двох військовослужбовців поранено минулої доби на сході країни. Противник 11 разів обстрілював українські оборонні укріплення. Із мінометів найманці вели вогонь по Опитному неподалік Донецька. Із гранатометів та стрілецької зброї атакували наші позиції біля Північного, Зайцевого, Красногорівки, Мар'їнки та у Приазов'ї. За даними нашої розвідки, одного бойовика знищено, п'ятьох поранено. Сьогодні зранку російські найманці влаштували провокації поблизу Кримського, Авдіївки та Тарамчука. Премію імені академіка Сахарова сьогодні вручили політв'язневі Кремля Олегу Сенцову у Страсбурзі. Щоправда, сам лауреат на церемонії був відсутній, адже перебуває в одній з численних російських в'язниць. Як пройшло вручення нагороди та за які нові санкції проти Кремля мають проголосувати євродепутати вже протягом найближчої години, розкаже наша кореспондент Олена Абрамович. Вона стежить за подіями у Страсбурзі. Плакати з закликами звільнити Олега Сенцова та порожнє крісло для нього, переможця цьогорічної премії Сахарова. Так виглядала сесійна зала Європарламенту під час церемонії вручення нагороди. На екранах показали трихвилинний ролик про українського режисера, і депутати аплодували стоячи. Сьогодні сумний день для всіх нас, і ми хотіли б віддати шану Олегу Сенцову, українському кінорежисерові, який перебуває у в'язниці з політичних причин. Він переможець премії Сахарова за свободу думки. Президент Європарламенту розповів про 145-денний голодний протест Сенцова з вимогою до російської влади звільнити українських політв'язнів. А двоюрідна сестра режисера, яка приїхала на церемонію, зачитала від нього листа. Можна до 18 лет быть простой крестьянкой, а потом своими словами поднять на сопротивление целую страну, принять унижение и мученическую смерть, а потом остаться жить вечно в истории под именем Жанна. А можно до глубокой старости прожить сытую жизнь кровавого правителя, без устали произнося поток лживых слов, которыми якобы будет восхищаться твой народ. И тебе даже будут подавать руки мировые лидеры, не желая с тобой ссориться. Но после смерти твое имя будет проклято тут же. Президент Європарламенту ще раз закликав Москву звільнити Сенцова. Такі ж заклики лунали і напередодні під час дебатів щодо угоди про асоціацію з Києвом. Євродепутати щоразу наголошували, російська агресія має на меті спинити будь-який прогрес в Україні. Нам варто пам'ятати, що Україна втілює угоду про асоціацію в екстремально складних умовах. У державі війна, частина території окупована. Нещодавно був ще один акт агресії Росії в Азовському морі. Зрештою, країна під прицілом інтенсивної пропаганди Росії. Найбільше мене надихає той факт, що трансформація європейської української нації досягла точки невороття. Я в цьому переконаний. Це змушує мене вірити, що проблеми, які залишилися, деолігархізація, боротьба з корупцією та судова реформа, будуть розв'язані, чого ми всі з нетерпінням очікуємо. Ті ж самі нерозв'язані питання згадала й верховний представник ЄС Федеріка Могеріні. Проте зазначила, інші реформи таки відбуваються – пенсійної системи, охорони здоров'я, освіти. І Євросоюз робить усе можливе, щоб допомогти. Угода про асоціацію – найамбітніша з усіх угод ЄС із країнами-партнерами. Від 2014-го Євросоюз інвестував в Україну більше, ніж у будь-яку іншу державу світу. Ми створили найбільший пакет допомоги за всю свою історію. Тому прагнемо, щоб Україна досягла успіху і докладаємо до цього всіх зусиль, постійно роблячи вибір на користь її підтримки попри всі перешкоди. Усунути одну з таких перешкод депутати запропонували, закривши доступ російським суднам до портів ЄС. Відповідну поправку внесли до резолюції. Чи проголосують її, стане відомо вже за годину. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, новини, Європейське бюро телеканалу Інтер. Німеччина підтримує розширення санкцій Європейського Союзу проти Москви на саміті лідерів ЄС, який розпочнеться вже завтра. Про це повідомила канцлер Ангела Меркель, виступаючи перед депутатами Бундестагу. Ми занепокоєні поведінкою Росії і не схвалюємо одностороннього використання Азовського моря, наголосила Меркель. Нагадаю, обмежувальні заходи, пов'язані з обстрілом та захопленням російськими військовими українських кораблів та екіпажів у Керченській протоці 25 листопада цього року.
Євросоюз планує фінансово підтримати прилеглі до Азовського моря регіони України, зокрема порт Маріуполь. Наразі ж вивчає можливості та механізми надання такої допомоги. Про це під час засідання Європарламенту повідомила очільниця європейської дипломатії Федеріка Могеріні. Раніше вона вже заявляла, що допомога українським регіонам, які постраждали внаслідок російської агресії в Керченській протоці, є дієвішою, аніж запровадження додаткових обмежень щодо Росії. Хоча нові санкції проти Кремля теж розглядають. І запровадити так званий Азовський пакет санкцій проти Москви через агресію РФ у Керченській протоці, розширити присутність НАТО у Чорному і Азовському морях та закрити для російських суден порти Європи та США закликав Захід Петро Порошенко. Свій заклик глава української держави озвучив в інтерв'ю американському виданню Fox News. Відеозапис інтерв'ю розміщено на сторінці президента у Фейсбук. Mr. Putin, this is the act of aggression. Mr. Putin, this is the war. And this is not a joke, and not an incident, and not a crisis. Because your regular forces under the Russian flag attack in the international water Ukrainian military vessel. В американському конгресі затвердили резолюцію щодо протидії другому північному потоку. Проголосували одностайно. Що в ній записано? Які ще кроки готують конгресмени? Дмитро Анопченко вивчав документ. У Конгресі США і в Сенаті, і в Палаті представників зараз розглядають з десяток різних документів, спрямованих на стримування Росії у сфері енергетики. Напередодні проголосували перший з них. У резолюції 1035 Трампа просять підтримати енергетичну безпеку Європи, зменшуючи залежність від поставок з Росії, і закликають до нових санкцій. Переконані, що другий північний потік для європейської енергетичної безпеки та інтересів Сполучених Штатів – це радикальний крок назад. Закликаємо європейські уряди відкинути цей проект. Підтримуємо запровадження санкцій щодо другого північного потоку. Ця перша резолюція Нижньої палати – документ радше символічний, адже Міністерство енергетики або, скажімо, Міністерство фінансів Сполучених Штатів ще не можуть ним керуватися. Це ще не закон. На його підставі не можна вживати заходів або запроваджувати санкції. А важливий цей документ, тому що показує настрої в Конгресі, адже за резолюцію проголосували всі без винятку присутні конгресмени – і демократи, і республіканці. Тобто підтримка двопартійна, а в Америці це зараз буває нечасто, і підтримка дуже потужна. Документ представив у Нижній палаті конгресмен з Техасу Майк Конвей. Людина авторитетна. Достатньо сказати, що він очолював парламентське розслідування питання, чи був зв'язок штабу Трампа з Москвою під час виборчих перегонів. І серед його головних аргументів проти газопроводу – слова про Україну. Як вплине цей проект на українську газотранспортну систему? Вона просто спустошиться і припинить свою роботу. Протидії Північного потоку цими днями стає центральною темою і для американських ЗМІ, і для американської влади. Причини блокувати російський проект у всіх різні – від політики до економіки. Адже як альтернативу Сполучені Штати пропонують поставки Європі свого зрідженого газу. Та зараз всі ці численні інтереси зійшлися на одному. І в кулуарах Капітолію вже відкрито говорять – ця перша резолюція – тільки початок. Конгрес планує бути жорстким і рішучим. Діяти, а не просто обмежуватися словами про глибоке занепокоєння. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». І далі знову повертаємося до Європи. До головної теми від вчорашнього вечора є стрілянина у Страсбурзі. Українців серед постраждалих унаслідок теракту у французькому місті немає. Нагадаю, напередодні ввечері нападник відкрив стрілянину на центральній площі Страсбурга біля Різдвяного ярмарку. Загинули троє людей, 14 поранені. У Франції оголосили найвищий рівень терористичної загрози. Стрільця розшукують на території сусідньої Німеччини. Понад годину тому у соцмережах з'явилися інформація, що злочинця начебто затримано, втім офіційного підтвердження ще не надходило. Усі деталі відомі на тепер у Тетяни Логунової. Пізній вечір вівторка – один із найвідоміших і найкрасивіших різдвяних ярмарків Європи в оточенні озброєних до зубів поліцейських. Тут, на центральній площі Страсбурга, невідомий відкрив стрілянину по перехожих з автоматичної зброї. Я почув кілька пострілів і подумав, це або феєрверки, або хтось намагається пограбувати магазин. Потім побачив багато наляканих людей. Діти плакали. Всі говорили, що поруч стріляють, і я побіг ховатися в ресторан.
Через півгодини влада Франції заявить, це теракт, і повідомить, терориста поранено, але йому вдалося втекти на таксі, погрожуючи водієві. Особу нападника вже встановили. Це 29-річний місцевий житель з алжирським корінням. Шериф Шекат – добре відомий силовикам. Французькі спецслужби внесли його до списку осіб, які можуть загрожувати національній безпеці. З огляду на місце, де сталася атака, профіль нападника та свідчення очевидців, які чули його вигуки «Аллах Акбар», справу розслідуватиме антитерористичний відділ прокуратури Парижа. На рахунку терориста 27 притягнень до відповідальності за різні злочини. Кілька разів до тюремного ув'язнення, яке він відбував і у Франції, і в Німеччині. Більше того, за кілька годин до теракту силовики навідалися до шерифа Шеката додому, щоб заарештувати його за підозрою у збройному пограбуванні. У помешканні, за даними місцевих ЗМІ, знайшли гранати, а от самого господаря вдома не було. Чотирьох осіб з оточення нападника вже взяли під варту. Його самого шукають по всій країні. Посилені перевірки і на кордоні з Німеччиною, особливо на мосту, який з'єднує французький Страсбург з німецьким Келем. Втім, за даними ЗМІ, стрілець уже переховується на території Німеччини. Нібито він перетнув кордон одразу після теракту автівкою разом зі своїм старшим братом. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, новини, Німецьке бюро телеканалу Інтер. І далі одразу переносимося на Британські острови, де навколо питання про Брекзит сколихнулася хвиля політичного хаосу. Буквально за кілька годин вирішиться доля прем'єр-міністра Великої Британії. Консерватори голосуватимуть за вотум недовіри Терезі Мей. І у підсумку можуть відправити її у відставку. Останні новини з Лондона від Світлани Чернецької. Це чорний день у кар'єрі Терези Мей. Соратники із консервативної партії висловили сумніви в її професійності. Для голосування щодо вотуму недовіри достатньо лише 15% депутатів. Вони надіслали листи з відповідним проханням до комітету 1922. Звичайно, для мене не було сюрпризом, що надійшло 48 листів щодо вотуму недовіри прем'єрові, оскільки вже кілька тижнів звучать спекуляції на цю тему. Але тепер усе офіційно. Процес уже запущено. Бунтівники з консервативної партії не схвалюють угоди про Брекзит, на укладання якої прем'єр витратила півтора року. Вважають, що з роботою вона не впоралася, тому має піти. Втім, пакувати речі на Даунінг-стріт 10 Тереза Мей не квапиться. Запевнила, боротиметься до останнього. Зміна лідера консервативної партії поставить під загрозу майбутнє нашої країни та створить невизначеність у найбільш незручний для нас момент. У нового лідера не буде часу домовлятися щодо перегляду умов розриву з ЄС. Це може закінчитися відтермінуванням чи навіть зупинкою Брекзиту. Дуже великі шанси, що прем'єрові вдасться втриматися в кріслі. Для цього їй необхідно набрати більшість голосів соратників – 158. І це цілком можливо. У такому разі Тереза Мей отримає імунітет на рік. Прем'єр-міністр саме та людина, яка має вести нас уперед. Ми мусимо надати їй повну підтримку, щоб вона змогла повернутися до виконання обіцянок перед країною та вийти з Європи. Але голосування таємне, і всі, хто зараз клянеться підтримати прем'єра, можуть лицемірити і проголосувати проти. У разі програшу Терезі Мей доведеться піти з посади, і вона не зможе висувати свою кандидатуру на наступних виборах. А консерватори оберуть нового лідера, який автоматично стане прем'єр-міністром. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Китай погодився на перший крок задля припинення торговельної війни зі Сполученими Штатами. А саме Пекін пообіцяв зменшити мита на американські автівки із 40 до 15%. Про це з посиланням на власні джерела повідомило видання Wall Street Journal. Нагадаю, на початку грудня під час саміту Великої Двадцятки у Буенос-Айресі Дональд Трамп та Сі Цзіньпін домовилися утриматися від запровадження нових торговельних мит протягом наступних 3 місяців. У цей період між сторонами відбудуться переговори щодо вирішення претензій у торговельній сфері.
Південний схід Сполучених Штатів продовжує потерпати від снігового шторму. Подекуди у регіонах, які зазвичай були теплими, випало до 60 сантиметрів снігу. За останніми даними, від негоди загинули троє осіб. Одна із жертв перебувала в автівці, коли на неї впало дерево. У штатах Віргінія, Північна та Південна Кароліна без світла залишилися понад 70 тисяч жителів. Серед кригу, через кригу на дорогах у десятках шкіл скасували заняття. Свою роботу також призупинили чимало урядових відомств. Йдемо далі. Такі різні країні, така схожа погода. Не оминув сніг і Україну. Напередодні синоптики оголосили штормове попередження, обіцяли хуртовини, поривчастий вітер та снігопади. Як зустріли нагоду в українській столиці, розкаже Юлія Касян. Хурделити у Києві почало ще на світанку. Причина опадів – черговий циклон, який у північних та центральних регіонах синоптики прогнозували ще напередодні. По-справжньому зимову погоду пішоходи оцінюють оптимістично. Мені дуже подобається сніг, та коли він дуже сильно падає з неба. Можна ліпити снігову бабу, кататися на санчатах, грати в сніжки. Настрій піднімається, весь бруд, який є в атмосфері, осідає на дно, ми дихаємо чистим повітрям. Таким погодним змінам менш зраділи столичні водії. Хоч і зазначали, що вдень транспортного колапсу не було. І легкові автівки, і громадський транспорт рухався у звичному режимі. Ходять. Ми чекаємо, просто автобуси чекаємо другого. Так все нормально. Я багато не їздив. В основному, так. Центральні вулиці вибрані, так. От ви бачите самі, тут ні. Чиновники та комунальники звітують. До чергових опадів у столиці підготувалися заздалегідь. Вночі головні дороги посипали протиожеледною сумішю, а від рання на вулицях чергують снігоприбиральні машини. На вулично-дорожній мережі столиці працює 363 одиниці техніки, 73 бригади зручного прибирання і в їх складі 502 людини. Також додатково інших комунальних служб 250 одиниць техніки – працюють зараз на дорогах, тротуарах, парках міста Києва. Однак прибирати їм поки що нічого. Через температурний плюс сніг одразу тане і перетворюється на калюжі. Ну, поки опади невеликі, ми стоїмо. Трошки підуть більше, ми поїдемо робити. Ну, ви ж бачите, у нас і отвали стоять, і повні бункери солі, так що ми наготові. Під вечір снігопад у Києві посилився. У місто перестали пускати вантажівки. Для водіїв, які застрягли на в'їзді до столиці, обіцяють відкрити пункти обігріву. Опади прогнозують і на завтра. Загалом за два дні очікується близько 20 сантиметрів снігу. Юлія Касян, Олексій Шматов, Володимир Дєдов. Новини телеканал Інтер. Південний циклон, а саме він відповідальний за негоду, накрив не лише Київ. Сніг та поривчастий вітер він приніс і в інші регіони. Така погода, за прогнозами синоптиків, триматиметься ще кілька днів, а ближче до вихідних обіцяють морози. Відночі в Черкасах та області опади не припиняються. Ще до обіду снігу насипало 15 сантиметрів. Розчищають його понад 200 двірників та ледве встигають. Нині більшість тротуарів перетворилися на ковзанки. Ну, трошки десь щось посипали, трошки. Ну, південно-західному я бачила, трактори працюють. Тільки що їхала. Здивувалася. Близько, якщо ще приморозить, фігурне катання буде це для нас. На дорогах ситуація трохи краща. Основні магістралі розчищені, а от на другорядні дороги не вистачає сил. Будемо старатися, ми завжди стараємося. І часик якийсь, 8 годин одробили часик, а коли і не віддихаємо, і далі, ночі. Ночі легше, звісно, бо транспорту менше. Через коротке замикання на високовольтних лініях в області знеструмлені 8 населених пунктів. Сніг не прекращається, і по прогнозу, ближайші сутки будуть сніг йти, така вірогідність не виключається. Хоча ми максимально робили в течение літа расчистки трасс для того, щоб не допустити падіння веток, деревів на лінії електропередач. Засипало і Кропивницький. У місті обмежили рух ваговозів. Дорожні служби відночі працюють у посиленому режимі. Однак не минулося без заторів. І це не лише через негоду. На вулиці Левантовського сталася аварія каналізаційної мережі. Рух перекрили. Тому єдина магістраль, що сполучає район Новомиколаївки з центром, забита машинами.
На Херсонщині цієї ночі в сніговому полоні опинилися понад 60 вантажівок. Через заметілі та ожеледицю дороги в Береславському та Нововоронцовському районах стали непроїзними. Застрягли й легковики, втім здебільшого на підйомах буксували фури. Допомогу на слизьких ділянках водіям надавали рятувальники. Через сильний вітер та мокрий сніг без електрики залишилися 15 населених пунктів області. Станіслав Кухарчук, Олена Бринза, Марина Михайловська. Новини телеканал Інтер. Масштабна пожежа у Чернівцях уночі. За лічені хвилини там полум'я охопило триповерхову будівлю в самісінькому центрі міста. Рятувальники вже називають цю пожежу наймасштабнішою за останні роки, а деталі розкажуть наші кореспонденти. Сильне задимлення перехожі помітили близько опівночі. Горів триповерховий будинок за кілька метрів від міськради. Мені дочка позвонила, мама, як ти спала? І все. Оце, що я чула. І вийшла на базар і дивлюся, горять. Як стало відомо пізніше, зайнялося на горищі нежитлового приміщення. На виклик прибули рятувальники та поліцейські. Мешканців прилеглих будинків евакуювали. Це старий австрійський будинок, там перекриття, це балки, це саман, це очерет, відповідно. До кожної такої ділянки треба дійти. На ніч хтось щось дійшов з цих людей до своїх знайомих, родичів, хтось ночував в міській раді. В міській раді в 105-му кабінеті люди ночували з сусідніх будинків. До боротьби з вогнем залучили всі рятувальні бригади міста. Тонни піни та води не допомагали. Навіть уранці будівля й далі диміла. Низькі температури, холодно. Ми, звичайно, змінювали людей, щоб одні відігрілись, другі інші працювали. У міськраді кажуть, це наймасштабніша пожежа в місті за останні 20 років. Площа займання близько 2000 квадратних метрів. Окрім самої будівлі, постраждали також ресторани та піцерії, розташовані поруч. Це центр міста Чернівці. Було дуже, чесно кажучи, страшно, тому що важко було гасити цю пожежу. Як на мене, це найголовніше, що немає людських жертв. У місті знеструмили електролінії, рух тролейбусів обмежили, центр перекрили. На зупинках громадського транспорту купа людей. Спочатку не ходив жоден маршрут, потім включили, пустили другий, четвертий. І як тільки зараз зможемо відкрити головну, то запустимо всі тролейбуси. Причину пожежі ще не встановили. Рятувальні служби та експерти розглядають усі версії. Від необережного поводження з електроприладами до підпалу. Наразі підраховують збитки. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Зимові свята цього року в Україні почнуться раніше, ніж зазвичай. У столиці на Подолі уперше передноворічне шоу стартує вже цими вихідними. Святий Миколай припливе човном на набережну Дніпра та засвітить вогні на ялинці. Організатори кажуть, дедалі частіше українці відмовляються від традиційного Діда Мороза на користь Санта-Клауса або ж Святого Миколая. Змінюються і інші традиції, які саме розкаже Ольга Клюєва. Мода на нових персонажів змушує аніматорів міняти казковий гардероб. Цього року довелося додатково шити коротенькі кожухи для Санти та різдвяні ковпаки для гномів. Дідів Морозів замовляють дедалі менше. Корпоративні мероприятия, дітські, там, де є утренники для дітей, сотрудників, ну, от компанії, да, вони хочуть більше бачити Святого Миколая, ніж Діда Мороза. Найбільше попит на зимових персонажів, які не зловживають алкоголем, вільно розмовляють українською і знають народні традиції. Дмитро – аніматор з 10-річним стажем. Уперше пробує себе в амплуа Святого Миколая. Каже, цього року на Миколаїв справжній бум. Тож треба подбати про всі деталі нового образу. Святий Миколай – це як святой, тобто добрий чоловік, здержаний, прощаючий, все. А Дід Мороз, ну, це Дід Мороз, який гей, прийшов, повеселив, хоробот поводив, да й ушов. Все більше зимові свята в Україні нагадують європейські. Це позначилось і на святкових декораціях, і навіть на кулінарних традиціях. Кондитери кажуть, пряничні будиночки, німецькі імбірні фігурки та австрійський різдвяний штолен – лідери замовлень до святкового столу. Зараз дуже великою популярністю користуються європейські різдвяні десерти, скажімо так. В першу чергу це різдвяні кекси. Вони можуть бути лимонними, вони можуть бути цитрусовими різними, вони можуть бути з родзинками, з якимось ягодами і штолени. Штолени – це німецький такий
кекс на дріжджовому тісті, і зараз дуже багато замовлень на нього. Перший офіційний новорічний вихідний 25 грудня – святкування Різдва за західним обрядом. Аніматор Неля Клименко розповідає, на цю дату Снігуренько і Діда Мороза ніхто не замовляв. Дівчина сподівається, що ближче до Нового року традиційні новорічні персонажі стануть більш популярними. Говорить, як би не змінювалась мода на казкових героїв, головне завдання – не зруйнувати у дітей віру в дива. Есть проблема в родителях, на самом деле, потому что родители же видят не сказочного персонажа, как дети. Они говорят напрямую, вот сейчас аниматоры переоденутся, или вот сейчас этот дядя, эта тетя переоденутся, поэтому родители, не нужно так делать. Оставляйте сказку все-таки. Ольга Клюєва, Олексій Шматов, Геннадій Нікієнко, новини телеканал «Інтер». Детективи, казки та жахи. У таких жанрах працюють лідери переліку найбагатших письменників 2018 року. Рейтинг оприлюднило видання Forbes. Очолив хіт-парад американець Джеймс Паттерсон, автор детективних бестселерів «І прийшов павук» та «Цілуючи дівчат». Він заробив 86 мільйонів доларів. Авторка «Потеряни» Джоан Роулінг посіла другу сходинку. Її річний заробіток становить 54 мільйони. Ну а третє місце за Стівеном Кінгом. Той розбагатів на 21 мільйон. Також у цьогорічному списку автор культурологічних трилерів Ден Браун, а ще журналіст Майкл Вулф, автор книги «Вогонь і лють» – скандального журналістського дослідження про перебіг виборчої кампанії Дональда Трампа. І на цю годину у нас усе. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць. Він буде в ефірі о 20-й. Не пропустіть. Я ж прощаюся. До завтра. На все добре.